Коли це було і взагалі що там відбувалося? Ну що там відбувалося? В загальному нічого не відбувалося. Приїхали за нову лінію, знаєте, нову лінію. Ну це на Шевченка. На Шевченка, взагалі аж за нову лінію, туди в самий кінець, до тої 15-ї поверхівки. Стали 4 автомобіля, в мого знайомого було день народження. Так. Він взяв пару бутилок коньяка. Я, знаючи, що я приїхав тверезий, що мене, я говорю, бляха, я ще буду їхати. Він каже, я тобі визову таксіст. Тобто один таксіст відставляє, наприклад, свою машину, двоє, ну, типу, два таксіста приїжджають на одній. Один сідає і мене загнув. І потім поїдуть на вертолеті. Да. Приїжджає мій знайомий, хороший. Каже, бляха, яка машина, дай прокатаюся. Mm-hmm. Я кажу, на, прокатаюся. Він тверезий, він приїхав своєю машиною. Він, значить, кругом нової лінії їде. А там охранники стоять з тої сторони. Ну і вони до нього кажуть, що ти тут їздиш? Він з ними вийшов, що там поговорив. Я не знаю, що він з ними, я не бачив. Поговорив, розвертається, там взад, вперед, туди-сюди, приїжджає. І я він приїхав, коротше, воняє сцеплення. Воно має там трошки ета, він не спалив сцеплення. Тобто машина не їде. Тобто п'ятого включає, четвертого, вона не передвігає. То їде там 20 км за годину. Я сідаю, машина стоїть отак, коротше, ну, тут, наприклад, стоїть там 4 чи 5 машин, там, біля, там людей куча, там моїх знайомих. А моя машина, він поставив от з цієї сторони. Uh-huh. Я, значить, влажу, той залазить з другої сторони, включає мій телефон, відкриваю двері, ну, музика я граю, ну, якісь там діди стоїть. Відкриваю. Їде, коротше, з цієї сторони, виїжджає Део Біло. Чи, каже, ваші документи, каже, я кажу, я не їжджу за рулем. Документи є на машину, я кажу, є, да. А Део Біла це працівники дають? Ну, Део Біла, працівники дають. Все, достав їм бумаги. Каже, ви вживали, кажу, вживав, кажу, але я не їжджу на машину. Тобто ні на трасу, я не їжджу нікуди. Ну все, не їздиш, то ти ж каже, власник, за рулем сидів. Їдемо в наркодиспансер. Поїхали, сіли в наркодиспансер, приїхали назад. Тобто машину поставили, ну, мене привезли. Мене говорить, що машина їде на цьому, на евакуаторі. Кажу, то що це моя машина, в мене кажу, є водитель, я за рулем не їздив, в мене є водитель тверезий, він зараз зажене машину мені додому. Для чого мені платити 800 гривень за тобто, комусь давати заробляти гроші на моїй же машині? Тобто давайте мені і так там, ну, там суд там буде, ну там випивши, все, ви ж мені написали. Ні, ми зараз буде евакуатор. Кажу, ні, значить я машину забираю і жену йду. Все, я поїхав, сцеплення спалене. Тобто я навіть з вами не спорю, оце мій був поступок неправильний. А далі що? Ну поїхали, ви їдете, далі дії які були? Все, машина стала, не їде. Під'їхала одна машина ДПС, приїхала друга машина ДПС. Все. А далі що? Евакуатор приїхав, заїхали в ОТО. А далі що відбувалося? Що відбувалося? Що? Ну ще далі що було? Ви вийшли з машини, що далі було? Зі мною? Так. Да. Що відбувалося далі? Ну з ними спорив, все. Ну а як? Яким чином ви спорили? Ну просто спорив, бо вникають, ні, все їде, що спочатку, вона поїхала на спочатку. Тобто ви не хотіли, щоб автомобіль забрали наш штрафмент? Ну, разом? Для чого мені 800 гривень? Я розумію, просто ми хочемо вивчити. Це нема питання. Потім ви що, відійшли від автомобіля, пішли в сторону, що ви там робили? Да, в сторону, сів на лавочку. Да. Сів на лавочку. Відносно вас, якісь були протиправні дії з боку працівників міліції? Я вже говорив з працівниками міліції, вони там були, чуть-чуть раніше я заходив, так. Що як до вас зайти. Ніяких дій не було, все було добре. Ну, то є... Скажіть, це я в боксом займаюся. Ну, а де тіло Сушко за яким боксом було отримання? В смислі? Ну, от у вас синець, дивися, подряпини є на садини. Я такі. Сам собі їх наніс. Сам собі бив, падав. А як це ви самі? Ну, так. Чому ви себе бив? У вас ж є це відео. От іменно нервовий срив. Не за того, що там, а от іменно за автомобіль. Тому я просто хочу дізнатися, якщо дійсно працівники міліції не винні, а це трапляється в зв'язку з тим, що ви перехвилювалися, а при цьому ще пробували там, як ви кажете, не незначному стані алкогольного сп'яніння, то це зовсім друге питання. Ну і вже потім, так. Да. Я не спорю, я винуватий. Да. Ну, ізначально. Тобто тілесні ушкодження, грубо говоря, ви отримали не від працівників міліції? Давно вже я отримав ці тілесні. Тобто працівники міліції, тобто я розмовляв з ними, там все нормально, тобто вони поїхали, я собі пішов додому.
Ну, там... Тобто вон, ви вважаєте зараз, ми... що вони до вас ставили згідно з чинним законодавством? Згідно з чинним законодавством.